Розказуйте. 13 березня був авіаналіт. Прилетів самоліт, скинув 6 бомб 500 кілограмових. І рознесло всю будівлю, і згоріло сарай, гараж і все разом, і автомобіль. І це такого наробило. А де ви були? Тут були. Ну, ми сиділи у бані, там у нас була. От уже ж не топилось нічого. Так ми там підтопили це. І зашумів самоліт, ми почали виходити. Ну, гаразд, що ми не встигли вийти. Аби вийти, ми загинули б. А так нас закидало розвалинами. У мене був струс мозку, контузія. Сусіди з-під завала витягнули. Ну, це таке. Ну, видно, що трошки не дочуваю, бо контузія, понятно. Це все закономірно. Ну, а так більше нічого і сказати. Це 13 березня був авіаналіт такий. 6 бомб зразу скинув буквально в городі. Буквально метрів 7 від зірваної бомби були, ну, чудом вижили.